Ми чуємо їхні голоси щодня, поки їдемо в трамваї чи чекаємо на потяг у метро, коли шукаємо свій вагон на пероні вокзалу чи просто стоїмо на розі вулиць. Ми їх чуємо, але не бачимо і не знаємо, хто вони. Телеканал «Відкритий» запускає цикл сюжетів «Голос Дніпра». Ми покажемо тих, кого ви зазвичай тільки чуєте. Чотири голоси, чотири людини, різних за віком, професією та тембром. І перший, про кого розповість наша Ольга Величко, буде людина, яка у Дніпрі каже, всім відоме, перехід дозволено. Ми чуємо цей голос щодня. Перехід через вулицю Михайла Коцюбинського дозволено. Під нього переходимо вулицю або чекаємо зеленого, але ніхто й не здогадується, хто він – голос світлофора. Це Володимир. Ні, не запропонували. Спробуй. Я спробував. Записали, встановили на світлофорні об'єкти. Як кажуть, ніхто не заперечував. І так воно якось і пішло. І так вже 15 років пішоходи Дніпра йдуть за голосом Володимира. 2008 рік перший раз озвучував. Тоді ще не було, так би мовити, ніяких критеріїв по-українськи, по-російськи. Тоді ще все було озвучено російською мовою. Потім вже почали перейменовувати вулиці, заново наговорювали і переписували як назви світлофорних об'єктів вулиць, так і по-українськи всі вулиці. Чоловік і озвучив світлофори, і працює з ними. Володимир – інженер-електронік КП «Транспортна інфраструктура міста». Його робочий кабінет – це мозок всіх світлофорів Дніпра. Тут триокими керують. По мапі видно або деякі перегорання сигналів, це може бути як несправність, так або якась поломка. Перегорання ламп, частіше за всього кабель може вийти з ладу і світлофор перейде в жовте миготіння. І бувають такі, що вночі збили світлофор, колонку і тоді вже виїжджаємо, ремонтуємо з бригадою. У Дніпрі 224 світлофори, 45 з них говорять. Так звучала одна з перших записів українською мовою. Перехід через вулицю Січових Стрільців дозволено. Перші спроби записів чоловік робив на власну апаратуру, каже, навушники взяв з дому. Записи проводились не в професійній студії, а безпосередньо в цій залі. Тому приходилось перезаписувати по декілька разів, так як це ж робоче місце. Хтось зайшов, хтось присів, хтось кашлянув, хтось ще щось зробив. І тому по виразу мого обличчя було зрозуміло, що зараз їм необхідно вийти звідси. Та найскладніше, згадує, було вкластися в час. Треба вкластися в 3 секунди, щоб запис дуже не затягувався і сам цей блок мовного супроводу міг все зчитати. Тому а в вулиці, коли вже перейменували, то вони дуже великі стали. То це вже було трошки проблематично. В 3 секунди... вкладався, але тоді чіткість наговореного губилась та приходилось вже програмно там коригувати трошки. Володимир каже, до свого голосу вже звик і особливо ніяк не реагує, а от друзі не відразу впізнавали. Був одного разу випадок, друзі підійшли до світлофора, ще тоді якось не звертали увагу, що вже блоки мовного супроводження було встановлено, та якось подумали, що я позаду них стою і кажу їм, перехід дозволено. І вони озирнулися, думали, що я це так з них кепкую, а виявилося, що це озвучка на світлофорному об'єкті. Не обійшлося і без жартів, каже Володимир. Телефонували, пропонували, щоб я в проміжках, коли не у ці піки, а просто наговорив якийсь анекдот або якусь ще веселу історію. А чи здогадуються пішоходи, за чиїм голосом вони щодня переходять вулиці? Кореспондент, журналіст чи артист. А скільки йому років, як вважаєте? Ну, молодой. Років 30. Молодой. Років 30. До 40 точно. Хто це міг озвучувати? Актор з нашого театру якийсь. А ще версії які?
Ні, навіть немає мерці. А хто це? Актор. Актор. Да, да. А насправді ось ця людина, його звуть Володимир. О, дуже приємно. Гарний, гарний голос. Переходьте дорогу уважно, і нехай всі світлофори на вашому шляху будуть завжди зеленими. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».